Ви повірили, що саме вони представляють воюючу, стікаючу кров'ю країну? Ця фотографія називається «Оксана і ганьба». В нашому спілкуванні з Володимиром Ар'євим ми не змогли з'ясувати, чому пана Дмитра Кулеби не було в подорожі в Сполучені Штати. І я знаю, що у вас є припущення, чому саме так сталося. Порква. Don't cry for me, Аргентина. А про Аргентину, до речі, теж поговоримо. Так. Окремо. Дивіться, візит цілого десанту «Слуг народу» у Вашингтон від самого початку був приречений на поразку. Від самого початку. Чому? Тому що він взагалі були цілі дуже важкі, але після того, як скептикам щодо допомоги Україні дали величезний аргумент у вигляді невипуску п'ятого президента в Україні для зустрічі з керівником Конгресу США, просто вдумайтеся, от, величини. Після цього ті, хто хоче пригальмувати допомогу Україні, отримали карт-бланш. Ой. І після цього десант ноунеймів, нікому невідомих, слуг народу, які, може, і говорять англійською, але не знають про що, і яких ніхто там не сприймає всерйоз, ну, бо американцям потрібні авторитетні люди, яких впізнають. А не ті слуги народу, яких не те, що не знають в США, їх не знають в Україні. Хоч вони й говорять англійською. Друга історія. Пішов другий десант. Да, ну і це перший десант слуг народу. Звідти привіз величезне досягнення. Українська діаспора підписала їм українські прапори. І вони за з ними героїчно повернулись назад. Це був перший результат. Другий результат послали більший. На чолі з Єрмаком. Тобто просто вдумайтесь, глава канцелярії президента очолює міжнародну делегацію в критичний момент для фінансування Збройних сил України, котра під величезним тиском наступаючого і переважаючого ворога. Його очолює не міністр закордонних справ, як написано в Конституції, не хтось інший, а саме керівник канцелярії. Окей, разом з ним їде міністр оборони, що логічно, і разом з ним їде голова колгоспу, який офіційно називається головою Верховної Ради України. Чому я так іронізую? Бо тільки голова колгоспу веде облік, хто скільки разів виїхав за кордон. От він проценти ставить, хто скільки від'їхав, і цього відпускаю, а цього не відпускаю. Хай би краще порахував, хто скільки разів на фронт з'їздив із депутатів. І з якою результативністю, наприклад, працює народний депутат Порошенко, який 4 мільярда майна перевіз Збройним силам України. 4 мільярди. Але цього Стефанчук не рахує, він героїчно носить камуфляж. У вас немає цієї фотографії трьох героїчних прохачів? Так, у нас є такі фотографії, доктори зараз. Бо покажуть, я коли бачу наших достойників у камуфляжі, мене як людину, яка провела певний час в окопах, тіпає. Це просто тіпає, бісить. Я довго не міг знайти фразу, як пояснити, ну це кіно. Тепер я вже знаю. Політики в камуфляжі – це приблизно як солдати в смокінгу. Це цирк. Ганебний, аморальний, з якого сміється весь світ. Тим не менше, саме такий цирк приїхав в Сполучені Штати з проханням дати нам 70 мільярдів доларів. Якщо ви подивитеся на цю фотографію, от я закликаю просто наших глядачів подивитися на неї і сказати, ви б цим людям дали гроші? Ви б повірили, що саме вони представляють воюючу, стікаючу кров'ю країну? Ця фотографія називається «Оксана і ганьба». Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах. Поруч стоїть люди, наряжені в камуфляж, які хочуть взяти в американців 70 мільярдів. Пам'ятаєте, що відбулося на американському телебаченні, коли туди приїхав перший раз Єрмак? На республіканському телебаченні Fox. Його питають, чи є у вас запевнення, що американські гроші в Україні не будуть вкрадені? Єрмак на прекрасній російській англійській, ну такі. Russian English. Russian English відповідає, американці можуть спати спокійно, їхні гроші під контролем. Ну от як ви думаєте, що для нормального американця означає така відповідь? Вона означає абсолютно протилежне від того, що хотіли сказати. Вона означає, що вона під контролем оцих от діячів. Але тим не менше, ну, вони мають якісь офіційні повноваження. Вони приїжджають просити. Єрмак прийшов по всім зустрічам, які мав відбути Порошенко. От буквально з тими ж самими сенаторами, з тими ж самими конгресменами, з тими ж самими інституціями. Буквально, буквально точка в точку весь його графік був створений. Яка результат? Результат тому, що і їм грошей, на жаль, не вдалося для ЗСУ привезти. Наступив третій етап цієї боротьби, коли за ініціативою лідера демократів Сенату зібрався закритий брифінг, ну, нормальною українською мовою, це закрита зустріч найбільш впливових сенаторів
з керівництвом Сполучених Штатів Америки. Хто туди прийшов? Зверніть увагу. Туди приходить державний секретар США, щось приблизно як наш прем'єр-міністр, тобто друга посадова особа держави, керівник ЦРУ, керівник об'єднаних штабів, міністр фінансів, для того, щоб розповісти, що фінанси дозволяють, а національні інтереси Сполучених Штатів вимагають надати фінансування Збройним силам України проти тоталітарного терориста Путіна. Так. Все це було зібрання закритим, з проведеним спеціально захищеним зв'язком в Київ, де мав виступити президент України. І уявіть собі, яка може бути результативність, якщо за 5 хвилин до початку цього брифінга керівник демократів, які перебувають в більшості в Сенаті, мусив оголосити, що президент не буде виступати через накладку в графіку. В Києві було 22:00. Я не сприймаю будь-яких аргументів, чому цей виступ не відбувся. Я не уявляю, що може бути важливішим для Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, ніж добитися фінансування снарядів і патронів, безпілотників і танків для стікаючої крові армії. Я не знаю жодної іншої важливої роботи, яка в той момент могла бути у нього. Не уявляю. В результаті Сенат, де більшості демократів, відхиляє цю резолюцію. Я вже не кажу про республіканців. А республіканці знову, ведучи розігруючи антиукраїнську карту в своїх внутрішній американській політичній кампанії, отримують величезний козир. Якщо українському президенту не потрібні гроші, то навіщо ми про це будемо говорити? З моєї точки зору, це просто фіаско. От все, що відбулося, це фіаско. І, на жаль, воно має ще один аспект. От єдине бажання, яке в мене зараз є, я би дуже хотів, щоб Єрмак не зайнявся хоча б Угорщини. Він же ж зайнявся. А він зайнявся. Прямо з Вашингтона він зв'язався з прем'єр-міністром Угорщини, щоб налагодити візит до прем'єра Угорщини Орбана. 50 мільярдів євро на кону. На кону 50 мільярдів євро, які нам ЄС або дасть, або Угорщина заблокує. Але послухайте, а Порошенка ж не випустили через те, що зустрічі з Орбаном – це російське ІПСО? Так же? Тоді в мене питання, Єрмака заарештують в аеропорту чи ні? За те, що він взяв участь в російському ІПСО? Чи якщо це Єрмак, то це дозволяється? Тобто це тоді вже не ІПСО? Чи тоді, може, це не українське? Тут якась дуже цікава історія. Але дивіться, тут вже не до сміху. Насправді на кону останніх 50 мільярдів. Тобто американських 75 уже програні. Ну, не назавжди, можливо, вони ще й будуть виділені, скажімо, в січні. Але вони кількість... в результаті цього українського супердесанту програні. А тепер на кону ще угорські. Стоїть питання, чому ви при цьому не хочете визнати свої проблеми? Дивіться, я ж тут не для того, щоб розказати, що в нас погана влада і все пропало. Я прийшов для того, щоб сказати, вихід завжди є. І не тому, що я якийсь страшний прохобот, а тому, що я пам'ятаю історію. Навіть я не вірив, що Україні дадуть безвіз. Але президент Порошенко його досягнув. Причому боротьба була саме з тим же Орбаном. Саме з тим же Орбаном і Угорщини. Я правда вірив, але мало хто вірив, що Порошенко зможе добитися євроасоціації. Але він її добився. І одною з проблем була, знову ж таки, позиція Угорщини. Хоча не тільки її. І Порошенко каже, я готовий задіяти свої зв'язки, свої знання і свої таланти, щоб переконати Орбана і цього разу. На початок переговорів про вступ України в ЄС, це не значить, що ми вступимо в ЄС завтра, бо там шлях років на 5-6, як мінімум. Але це історична річ. Це абсолютно історична річ для кожного українця. Якщо ми починаємо переговори про вступ, ну, офіційний етап переговорів про вступ, це означає, що ми вже йдемо туди, куди починали йти в 2004 році на Майдані. І це буде і інвестиції, і захист, і перспектива. І втеча нарешті назавжди з російської тюрми народів. Але на перешкоді стоїть Орбан. Ну скажіть, чому не попробувати, я ж не гарантую, що Порошенко це вирішить, чому не попробувати це зробити? Окей, не хочете його випускати, розумію. Важко зрозуміти, але давайте, припустимо. Тоді в мене питання, а чому тоді не запросити Порошенка до себе в кабінет і сісти по-чоловічому без ніяких стадіонів, без ніяких прямих ефірів поговорити, як два президенти? В чому проблема? Точно так же, між іншим, як запросити до себе Залужного і поговорити, як два чоловіки. Бо проблема між політиками і армією досягла такої накалу, так, що вилилась на сторінки впливового видання «Нью-Йорк Таймс». До речі, ви це бачите зараз на нашому екрані. Я буквально швиденько перекладу. Political fictions, політичні суперечки зараз
unsettle Ukraine, непокоїть, да, чи Україну, чи Україну штормить через політичні суперечки під час, як вона домагається отримати військову допомогу від Заходу. І, пане Юрію, повертаючись до те, але що... подивіться на цю фотографію. Так. Підпис під неї. П'ятий президент України Петро Порошенко в бронежилеті в пригородах Києва під час наступу росіян минулого року, якого цього року не випустили на зустріч з керівництвом американського конгресу. Так, конгресу, так. Чи можна взагалі, от те, про те, про що говорить New York Times, прив'язати до небажання Дмитра Кулеби взагалі їхати? Так, повертаємося. Дякую, вибачте, що трошки занесло. Просто мене бісить це вміння нинішньої української влади вистрілити собі в ногу. Не випис Порошенка – це вистрілити в ногу собі і своїй армії. Чому там не було Кулеби, багато хто питає. Відповідь теж очевидна. Це вже вилилося не тільки в кулуарні розмови, але вже знову ж таки на сторінку американської преси. Тому що українська делегація на чолі з Єрмаком та міністром оборони хотіла узгодити з американськими партнерами зняття головнокомандуючого Залужного. Тобто те, що раніше нам розповідали, що це перехоботи придумають, тепер стало очевидним. Я розумію, що Мар'яна Безугла, ну це просто депутат. Ну якщо в суспільстві є 4% психічних хворих, то їх же хтось має представляти в парламенті. Ну от вона їх представляє, це нормально. Але якщо травлею керівника головнокомандуючого воюючої армії займається уже вищій посадовій особі держави, тоді виникає питання, що відбувається. І коли от недавно був день ЗСУ, і я обзвонював всіх своїх побратимів, вітав їх з святом, а вони всі до одного мені відповідь кажуть, що відбувається у вас там? Чому політики намагаються зняти головнокомандуючого? Чому у нас не вистачає, і далі йде по списку, чого у нас не вистачає? Не хочу перечисляти. Моя відповідь дуже проста. При потребі Україна завжди знайде нових політиків, але вона не зможе знайти ще одної армії. І тому ключем національного єднання має бути не чиїсь прізвище, а ЗСУ. І тому всі, хто працюють проти ЗСУ, всі, хто намагаються сьогодні дестабілізувати головну надію України, працюють, власне, проти нашої держави і нашої перспективи. Юрій Віталійович, ви сказали дуже важливі слова, тобто делегація «Слуг народу» поїхала в Сполучені Штати Америки і ключова завдання... Не «Слуг народу», конкретно Єрмак і Умєр намагалися обговорити ще раз, уже втретє, питання зняття головнокомандуючого Залужного. Вони намагалися потрапити в Пентагон, їм було відмовлено на зустрічі, але при зустрічах з іншими посадовими особами вони намагалися цю тему обговорити. Їм дуже коректно і дипломатично сказали, що ця тема вже була обговорена, і відповідь – ні. Хоча, звичайно, це внутрішня справа України. Що далі буде відбуватися? Ми побачимо. З моєї точки зору, правильний вихід з цієї ситуації – це коли президент України запросить до себе головнокомандуючого, чи один на один, чи в якійсь вищій компанії, і просто по-чоловічому спокійно вирішать всі проблеми, які виникають, очевидно, вже виникли між ними. Бо йдеться ж не про рейтинги, а про перемогу. Я розумію, що по всім опитуванням, які знову ж таки і українські, і в американській пресі вже виплили, генерал Залужний є більш популярний, ніж діючий президент. Ну і що? І що? Ну Зеленський же сам сказав, що він не буде балотуватися після війни. Він же сам це сказав. Ну хоча правда ці казав, що він взагалі не буде балотуватися, тепер вже після війни не буде, неважно. Ну і що? Якщо в тебе відповідальність доля країни, мільйонів людей, то яка різниця, які в кого рейтинг? Тим більше, що після перемоги всі ці рейтинги будуть абсолютно по-новому виглядати. Абсолютно по-новому. Сьогодні взагалі тим, хто причетний до ведення війни, вимовляти слово «рейтинг» має бути заборонено. Але, на жаль, це турбує оточення нашого президента. Вони постійно йому вуха нажужують одне і те саме, що в Залужного є рейтинг. Я пам'ятаю цю історію, бо давно в політиці. Я пам'ятаю, як Кучма під тиском опозиції призначив західного банкіра Ющенка. І вже через 2 місяці все оточення Кучми йому жужжало в вухі, що Ющенко хоче стати президентом, треба його негайно знімати, бо він точно стане президентом. Зняли, і він став президентом. Віктор Андрійович, ставши президентом, призначив прем'єр-міністром кого? Юлію Володимирівну Тимошенко. І рівно через 2 тижні першим скандалом було те, що у Юлії Володимирівні каблуки на туфлях вищі, ніж у Катерини Михайлівни, дружини президента. Я не жартую. А далі все покотилося аж до газу. В результаті, це вже на моїх очах було, треба Юлю зняти, бо вона стане президентом. Але якщо знімемо, то точно стане. А якщо не знімемо, то вона стане з посади прем'єра. Давайте краще знімемо і дискредитуємо, а вже до того часу якось дотягнемо і в неї не було того рейтингу. Зараз відбувається те саме. Ну, я ж давно в політиці, я бачу, це один в один те, що зараз відбувається із Залужним. Тільки є одна відмінність. Ми воюємо. Над нами смертельна, от зараз це не перебільшення, це не епітет, смертельна небезпека.
Путін скопив величезну кількість уже вимушених нових сил, від 150 до 200 тисяч цифри називають, і техніку, розкочегарив своє ВПК, зарядився північно-корейськими снарядами і готовий йти на зимовий прорив. Ми в цей час міряємося рейтингами. Це прокляття 1918 року, коли Українська Народна Республіка боролася між собою. Хтось скидав гетьмана, дуже схоже, да? Потім директорія, яка прийшла їм на заміну, між собою чубилася. Спочатку Винниченко, потім Винниченко скидає і стає Петлюра. В кінці кінців це закінчується еміграцією на територію Польщі. А тут встановився більшовицький терор. Це все вже проходили 100 років. І здається, всі уроки вивчені. Достатньо відкрити навіть не книжку, якщо хтось боїться. Достатньо відкрити вже інтернет і почитати коротко в Вікіпедії про все це. Та глянути на вулицю, в кінці кінців, спитати в солдат основне. От якщо можна, я попросив декілька фотографій з фронту. Да, ми показали от, це якщо... раніше. От, да. От просто подивіться на це, про що зараз йдеться. Так. От ось, про це. Ось вони знову. От куди, про які гроші ми зараз говоримо. От про яку військову знаряддя ми зараз говоримо.